У суботу, 8 червня, відбудеться щорічна всеукраїнська хода на захист прав дітей і сімей під гаслом «Сім'я – серце України». Початок о 10 годині у парку імені Тараса Шевченка, де відбудеться святковий концерт. О 11 годині учасники ходи на чолі з главами церков і релігійних організацій рушать центром столиці по вулиці Хрещатик до площі Конституції. Прийди і підтримай сім'ю – серце успішної України.